Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9-му каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску. Четвертий рік служби. Патрульна поліція Дніпра відзначає річницю створення. Врятувати Шинник. Викладачі, батьки та діти не повірили обіцянкам чиновників і знов організували мітинг. Тепер біля міської ради. Контрабанда психотропних речовин із Євросоюзу і марихуана у домашніх умовах. СБУ викрила мережу наркодилерів на Дніпропетровщині. Дніпровські волонтери розробляють будки для безпритульних тварин. Новонароджена футбольна команда. В ніч проти 14 січня у пологовому відділенні народилися 11 хлопчиків. Комунальне підприємство «Культурно-спортивний комплекс «Шинник» у Дніпрі хочуть ліквідувати. Одна з найбільш резонансних подій цього тижня у Дніпрі. Причиною називають фінанси. Надто багато грошей витрачається на утримання великої будівлі. У міській раді запевняють, що всі колективи, які існують на базі комплекса, і далі працюватимуть. Батьки та викладачі на слово не вірять, бо в документі ясно зазначено – ліквідувати. Після обговорень у середу на мітинг вийшли знов у п'ятницю. Цього разу під стіни міської ради. Давайте Віронці! Ча-ча-ча, пасадобль, джайв і танго під стінами міської ради у Дніпрі. Це не конкурсна програма, а протест. Батьки, діти і викладачі проти ліквідації комунального підприємства «Культурно-спортивний комплекс «Шинник». Дванадцятирічний Іван разом із колективом «Ровесник» не раз їздив представляти Україну за кордон з останнього чемпіонату в Італії. Кубок за перше місце. В цьому колективі мої друзі, в цьому колективі доброта, щастя. І я вложив в нього пів свого життя. І мені дуже там подобається. На мирний протест вихованці колективів прийшли із нагородами, аби показати, що і країну, і місто представляють навіть на міжнародному рівні. Дніпрокультурна столиця! Дніпрокультурна столиця! Дніпрокультурна столиця! За эти годы я научился много чему новому. Не хотелось бы как-то потерять то, что вот я получил, знания все, которые мне дали мои тренера. Тут есть медали с Польши, с города Краков. Еще мы были в Китае, там мы заняли первое место. Это кубок из чемпионата Украины в Одессе. Вот, у меня очень много наград, я горжусь своим коллективом, я его очень люблю и не хочу, чтобы у нас забрали шинник, потому что это как мой второй дом. Євген Хорошилов, начальник управління культури, пояснює причину ліквідації тим, що потрібна оптимізація. На утримання будівлі йде занадто багато грошей, тому КСК «Шинник» планують передати на баланс іншого комунального підприємства, якого не знає. Є завдання оптимізувати витрати. Витрати на утримання будівлі. Це величезні витрати. Євгеній Шуліменко, один із викладачів, вбачає у цьому іншу причину. Мої припущення дуже печальні. Либо продати частним людям, либо просто закрити. Не вистачає фінансування. Зі сторони ні міських властей, ні управління культури, к нам ніхто ні з якими пропозиціями не приходив і не обговорював з нами цю ситуацію. У проєкті рішення на сайті міської ради не вказано автора проєкту, проте, напевно, відомо, що голосувати його будуть на найближчій сесії 22 січня. Колективи, діти, керівники – всі будуть працювати в Шиннику. Євген Хорошилов уже казав те саме 15 січня під час зустрічі із батьками та викладачами у Шиннику. Проте останні на слово не вірять, хочуть бачити зміни у проєкті рішення. Привертати увагу до проблеми готові аж до її вирішення. 18 січня у суботу об 11 годині збираються під стінами Шиннику. Оля Василець, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Патрульній поліції у Дніпрі виповнилося 4 роки. З цієї нагоди в управлінні подяками відзначили кращих патрульних. За результатами незалежного опитування, що його провели наприкінці минулого року, населення України довіряє поліції на 70%.
Як змінилася служба з початку створення, розповідають самі поліцейські. Олег Дмитрієв у минулому каскадер. Останні 4 роки – сержант патрульної поліції Дніпра. Від самого початку створення управління служив у різних підрозділах. Група швидкого реагування, ТОР, піший патруль. Виконував завдання у зоні ООС. Каже, за його спостереженнями, патрульні за цей час стали більш професійними. Зараз от нова зміна приходить, уже з академії патрульної поліції безпосередньо вона приходить. У нас є наставництво, тобто старші, які вже довго тут працюють. Тобто служать, вибачаюсь, а вони наставляють молодих. 17 січня патрульна поліція Дніпра відзначає річницю створення. Загалом на службі наразі 955 патрульних. Під час урочистостей в управлінні найкращих відзначили подяками за сумлінне виконання службових обов'язків. Служу українському народу. За минулий рік патрульна поліція опрацювала понад 160 тисяч викликів. Це приблизно 400 на день. Серед найбільш поширених кримінальних правопорушень – наркозлочини, крадіжки, нелегальна зброя. Дорожньо-транспортні пригоди найчастіше траплялися у грудні. Найбільш аварійні дні тижня – четвер і п'ятниця. Незважаючи на зростання кількості самих ДТП, зменшилися їх наслідки, а саме на 17% зменшилася кількість у порівнянні з 2018 роком, зменшилася кількість загиблих, та на 1,5% зменшилася кількість травмованих. Тобто, ну, це, можна сказати, позитивна тенденція. Результати незалежного опитування кінця минулого року показали, населення довіряє патрульній поліції на 70%. Ми дякуємо кожному громадянину, який відкликається, який допомагає нам робити наше місто безпечнішим. Тому що завдяки громадянам, небайдужим громадянам, ми більш виявляємо фактів порушення чинного законодавства. Управління патрульної поліції запрошує до своїх лав громадян України віком від 18 до 40 років з повною загальною середньою освітою. Бажаючі мають пройти військово-лікарську комісію. Георгій Марков, Андрій Сергієв, новини 9 каналу. Масштабна контрабанда психотропних речовин. СБУ викрила злочинне угруповання, яке постачало наркотики з Євросоюзу. Поштовий канал, яким користувалися зловмисники, блокували, а організатора наркобізнесу затримали просто під час отримання одного із відправлень. У пакеті було понад 200 пігулок із психотропами. Такі посилки до Дніпра приходили по 4 рази на місяць. Замовляли наркотики в інтернеті, а на Дніпропетровщині розповсюджували за допомогою ботів і кур'єрів. Під час обшуків правоохоронці виявили нарколабораторію. Її зловмисники організували у звичайній квартирі багатоповерхівки. Марихуану вирощували у теплиці, висушували, подрібнювали та розфасовували у пакети. Цієї речовини вилучили більше 2 кілограмів. І також у наркодилерів знайшли галюциногенні гриби і підроблені паспорти. Невдовзі зловмисникам оголосять підозру, причому одразу за 2 статтями Кримінального кодексу – контрабанда і виробництво наркотичних засобів. У Дніпро ОДА оголосили новий конкурс для ветеранів АТО ООС. Участь у проєкті можуть взяти бійці, які вже мають власну справу або тільки планують. Для них, обіцяють організатори, проведуть професійні тренінги і майстер-класи. Переможці отримають до 1000 євро на розвиток власної справи. За словами чиновників, проєкт реалізують у рамках програми реінтеграції бійців у Київській, Львівській та Дніпропетровській областях. Перша зустріч відбудеться у Дніпрі вже 21-22 січня. Аби узяти участь, потрібно заповнити анкету на сайті Дніпро-ОДА. Усі деталі за телефоном 068 19 11 084. Фіолетові стіни історичної будівлі. На вулиці Барикадній, 22, підприємці вирішили змінити колір першого поверху будівлі на яскраво-фіолетовий. За паспортом будівлі фасад може бути лише цегляним, тож взялися фарбувати цеглу. Але будь-які зміни в оздобленні необхідно погоджувати з головним архітектурним управлінням, такий закон. Автори фіолетового фасаду отримали припис про порушення. Натомість фасад із фіолетового
кого вирішили перефарбувати у білий. Це сталося просто на очах у нашої знімальної групи та в представника команди «Дніпродизайн» Максима Гольдіна. Фахівець пояснює, зафарбований іншим кольором фасад не виправляє помилки. Це старовинна катеринославська цегла, котра не має бути зафарбованою. Далі потрібно буде якийсь механічним способом счищати цю фарбу, тобто нарушається сам захисний слой тої цегли. Що їм потрібно зробити? Їм потрібно звернутися до архітектурного бюро, звернутися до главапу, отримати паспорт оздоблення фасаду і згідно цього паспорту оздоблення фасаду повернути цьому будинку його вид, котрий був передбачений його архітектором, з фасадом самовільно неможливо робити нічого. Нічогісінько неможливо робити з фасадом. Дім для безпритульних. Дніпровські активісти встановлюють теплі куточки для бездомних тварин, щоб тим було де сховатися у холодну зиму. Першу таку будку встановили місяць тому на території парку 40-річчя Перемоги. Наразі у місті встановили вже 4 домівки. Теплі куточки активісти розробляють власноруч. На будівництво кожної такої будки витрачають більше 1000 гривень. І це переважно гроші самих ініціаторів. І з часом почали фінансово допомагати інші люди. Активісти запрошують усіх небайдужих долучитися до акції. Зв'язатися з волонтерами можна у мережі Facebook. Посилання ви бачите просто зараз на екрані. Дійсно, хотілося б, щоб люди допомогли либо руками, либо допомогли матеріалом. Это облегчит и нам намного работу, вот, потому что поехать закупить материал, привезти его на место, где мы его собираем, у нас нет там дачи, склада какого-то, это обычный гараж железный, в котором мы это все делаем. Вот, и это занимает, это как минимум уже 3 часа работы. Вот 3 часа это просто закупиться, затариться, привезти это все на месте подрезать. То есть, если есть люди, которые готовы там своими руками это собирать, если есть люди, которые готовы помочь финансово, лучше пусть финансово они купят это, привезут, и мы сделаем эту будку. Те, що сталося на старий Новий рік, у пологовому відділенні Дніпровської лікарні номер 9 лікарі вважають дивом. Проти ночі на 14 січня народилися 11 хлопчиків поспіль. Такого, кажуть, в їхній практиці не відбувалося ще ніколи. Новонароджених жартома називають футбольною командою, але хай там як станеться, бажають їм здоров'я і щасливої долі. Такого вот в течение моей работы, практики, вот я здесь работаю 25 лет, было такое, что много родов было, но все время как-то чередовалось. Девочка, мальчик, вот иногда бывает и двойня, а так, чтобы все время подряд мальчики, это, конечно, первый раз. Лікарі перинатального відділення кажуть, 11 новонароджених за день для їхнього відділення чимало. А те, що самі лише хлопці, взагалі дивина. Эти ведь женщины не лежали в стационаре, они все поступали практически из дома. То есть, наверное, они уже начинали праздновать старый Новый год, вот, и поэтому вот таким вот образом попали в родильное объединение. И мы к утру, когда пересчитали и увидели, что 11 пацанов, мы просто... Гордость переполняла. Усі помітили збіг. Хлоп'ячий марафон розпочався після посівання одного з батьків, який прийшов відвідати свою дружину. Це було якраз без 5:00. Вот, я пришел, меня сначала не пускали, сказали, вот если зайдешь, попосыпаешь, пожалуйста, проходи тогда к жене и к сыну. Хорошо, без проблем. И пошли попосыпать по всей больнице. Попосыпали, через 4 часа родилось 11 мальчиков, так с легкой руки. Син Костянтина та Ольги – 11-й новонароджений 14 січня. Синочек наш появился 14 января в 8:55. 11-й. То есть на нем мы и закончили. Красивенький, здоровенький. Мы счастливы. У нас, в принципе, мы на футбол и собирались отдавать. У музеях Дніпра почалися акції до Міжнародного дня музейного селфі. Мета флешмобу – популяризувати музейні колекції. Ритуал досить простий і навіть буденний. Відвідувачі музеїв у всьому світі фотографуються біля улюблених експонатів, а потім публікують світлини у соцмережах із певними хештегами. У Дніпрі, каже Станіслав Пивонос, за кращі світлини будуть подарунки.
Розвінчати міф про академічну суворість музеїв і нудьгу на екскурсіях – головна мета дня музейного селфі. Акцію започаткували у Великобританії у 2014-му. Українські музейники приєдналися згодом. Художній музей у Дніпрі вже четвертий рік поспіль закликає відвідувачів фотографуватися з улюбленими експонатами. Щоб усі охочі встигли, акція триватиме не одну добу, а до 19 січня. Щоб на вихідних люди теж могли прийти і познімкувати себе біля експонатів, які їм сподобаються, або навпаки, як деякі зауважують, які не подобаються. Ну таке теж буває, щоб от показати, що я це мистецтво не розумію, от воно. Світлини треба опублікувати в будь-якій соцмережі з хештегами, які ви бачите на екранах. Автори найбільш творчих селфі отримають музейні подарунки. Це буде запрошення на двох на ексклюзивну програму до Міжнародного дня музею на Ніч музеїв, саме в нашому музеї. Такий же приз отримає і автор кращого селфі в історичному музеї імені Яворницького. Тут є умова. Гості мають зробити світлину з особливого ракурсу на фоні одного з п'ятьох дзеркал, що є в кожному виставковому залі. На сторінці у нас у Фейсбуці на офіційній є захід селфі в музеї, і ось під цим заходом зробити пост, опублікувати своє селфі з хештегом «Музеум селфі дей» і хештег «Дніпромузеум». Окрім популярного фотоприйому, ці дзеркала мають ще одну функцію. В фондах і в експозиції багато дзеркал, які під час екскурсій оглядових вони іноді можуть випасти із поля зору, а отак от люди можуть заново відкрити для себе от якийсь звичний експонат, який стоїть тут роками, але от якби оминається їх увагою. Воно й не дивно, адже розпізнати їх серед інших експонатів доволі складно. Скляних дзеркал, як таких, не було навіть у середньовіччі. В різних народах люстро мали не лише за предмет повсякденного вжитку. Воно ще мало і магічне значення, кажуть дослідники. Звідси забобони і повір'я з ними пов'язані. Зазвичай це була бронза або срібло, інколи зустрічаються із інших металів, хоча дуже рідко, в основному це бронзові речі. Та частина дуже добре шліфувалася, полірувалася, ви б, звісно, себе не розгляділи, як у скляному дзеркалі, настільки ретельно, але все ж таки ваше відображення ви могли побачити. У пошуках ідеального ракурсу музейники прохають бути обережними. Не притуляйтеся до експонатів і фотографуйте без спалаху. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. І це всі матеріали нашого випуску. На продовження буде про спорт і погоду. А з понеділка зустрічайте у цій студії Артура Терещенка. Він розповідатиме про події наступного тижня. Я дякую за увагу. Гарних вам вихідних. До побачення. Увага! 18 та 19 січня по проспекту Дмитра Яворницького в районі будинку номер 24 від вулиці Сергія Єфремова до вулиці Володимира Винниченка перекриють рух трамваю номер 1, а також рух транспорту з парної сторони проспекту. Перекриття пов'язане з монтажем портального крану, що необхідний для будівництва метрополітену. Шановні мешканці та гості Дніпра, враховуйте це при плануванні власного маршруту.